З 15 жовтня в Чернігові розпочнеться опалювальний сезон 2024-25. 15 жовтня подача теплоносія розпочнеться до об'єктів комунальних закладів охорони здоров'я, дошкільної та загальної середньої освіти. А 16 жовтня – до житлових будинків з централізованим опаленням та інших споживачів. 14 жовтня ВО міського голови Чернігова Олександр Ломако підписав відповідне розпорядження. Відразу хочу сказати, що 16-го – це початок процесу підключення. Він зазвичай по практиці це 2 доби, там окремі будинки 3 доби. І зразу хочу сказати чернігівцям, що десь або ЖЕК, або ОСББ можуть бути питання по вчасності підключення через технічні причини. Якщо, ну, візьмемо 16-18 число не буде тепло, то кол-центр або гаряча лінія тепловиків повідомляєте про адреси, вони будуть перевіряти, якщо це дійсно якісь проблеми, вони будуть усуватися. А якщо теплоносію треба час, щоб нагрітися, і котельні ж будуть підключатися не одночасно всі, вони будуть підключатися поступово, то це робочий процес.